Що ви скажете от про цю ініціативу? Ну, зараз скупі, але все ж таки відомості про текст вже з'являються. Можливо, у вас їх більше, можливо, ви можете нам додатково допомогти зрозуміти, про що буде йтися у новому законопроекті, який зараз, ще не з'явившись, уже викликав такий резонанс і інтерес. Я думаю, що є сенс обговорювати законопроект, коли його текст з'явиться. Якщо ж говорити по-крупному, то позиція фракції Радикальної партії незмінна. Ми бачимо перспективу мирного дипломатичного розв'язання конфлікту на Донбасі не через так звані Мінські угоди, а через Будапештський меморандум. І, до речі, на цьому лідер нашої фракції партії Олег Ляшко наголошував, в тому числі під час спілкування з президентом напередодні його візиту до Сполучених Штатів Америки. Ми маємо відстояти Будапештський меморандум і Женевський формат перемовин, за яким за нами, за столом перемовин, будуть в тому числі Сполучені Штати Америки і Великобританія, як країни, які надавали нам безпекові гарантії, коли Україна позбувалася ядерної зброї. Чи вважаєте ви, що ось такий от варіант, і навіть який буде, я так розумію, спочатку і депутати його будуть обговорювати, і після того, як уже обговорять, його можна буде обговорювати і в Мінській контактній групі, альтернативою усім попередникам, усім законопроектам про особливості місцевого самоврядування, про окуповані території, можливо, там були інші варіанти і плани виходу з кризи, як ви вважаєте? Знаєте, я хотів би звернути вашу увагу на той аспект, який сьогодні не піднімався, але він може стати одним з вирішальних. І, до речі, сьогодні на погоджувальній нараді зранку я звернувся як голова комітету промполітики підприємництва, як заступник лідера Радикальної партії, до президента і до уряду України. Справа в тому, що для того, щоб мати потужну армію, потрібно, щоб вона була забезпечена технікою, щоб вона була забезпечена зброєю. Для цього потрібні відповідні ресурси. Минулого сесійного тижня парламент прийняв стратегічно важливий для країни, для промисловості, для армії і для кожного громадянина металургійний закон про підвищення вивізного мита на металобрухт ще на 2 роки на продовження дії цієї норми. Цей закон вже підписаний мною як головою комітету і головою парламенту і спрямований на підпис президенту. Сьогодні надзвичайно важливо, щоб він був підписаний президентом якомога швидше, бо він дозволить забезпечити українські заводи сировиною, українську армію, технікою, зброєю, а українців роботою і зарплатою. Тобто потужна обороноздатність будується тільки в такий спосіб, шляхом підтримки конкретних індустрій промисловості, створення робочих місць, збільшення економічної міці країни. Бо ніхто нам не допоможе, якщо Україна сама собі не допоможе. Пане Галасюк, просто в кожному законопроекті от якби є терміни. От коли запроваджується той чи інший закон, він набирає чинності, опублікується в відповідних виданнях. От якби є термін, коли починають надходити ці гроші до бюджету, я так розумію, так? А потім уже розподілятися на інші галузі. Ці гроші надходять до бюджету кожного дня, адже сьогодні діє перший металургійний закон, який ми з Олегом Ляшком запропонували влітку минулого року. Він прийнятий парламентом, він діє 8,5 місяців. І за той час, як він діє, він дозволив на 30% збільшити постачання металобрухту на українські металургійні підприємства. Це дало в 1,5 рази збільшення надходжень до державного бюджету, дозволило зберегти 20 тисяч робочих місць. Пане Вікторе, і саме головне, забезпечити армію. Армія металом, це міцна економіка. Продукцію, але на міцну економіку працює ціла країна, працює цілий країн. Власне, ось цю тему, пане Вікторе, тему презентації у Мінську, ну, вона викликає серйозну увагу, тому що хто збирається у Мінську? У Мінську збираються представники України, Російської Федерації, ОБСЄ і так званих ЛНР і ДНР. Саме вони зустрічаються за переговорним столом. І саме там, от для цих 5 сторін, хтось із них в ролі спостерігачів, хтось із них в ролі власних учасників переговорів, буде презентуватися проєкт з майбутнього закону про реінтеграцію. Якої тоді реакції? Для чого? От чого ми чекаємо від Мінська? Чого Ірина Луценко, Верховна Рада, будуть чекати від Мінську українські переговорники, презентуючи цей проєкт закону? Чого чекає Ірина Луценко, я думаю, вам треба спитати її, а я хочу наголосити на тому, з чого я почав ефір, що реальна перспектива розв'язання військового конфлікту, гібридної агресії проти України полягає не у мінському форматі домовленості, а в Будапештському меморандумі. То в відповідно, не треба презентувати відповідно закон. Не в нормандських форматі перемовин, а в Женевському форматі перемовин, коли одним з учасників за столів буде ті країни, які надавали Україні безпекові гарантії. Пане, це в тому числі не Сполучені Штати закон, Америки і Велика Британія. Але це лише верхівка айсбергу.
Бо якщо ми говоримо про досягнення миру в Україні не шляхом військовим, а шляхом дипломатичним, то для цього потрібен, по-перше, відповідний формат. Друге, для цього потрібна міцна економіка України. Коли в Україні не буде міцної економіки, коли буде безробіття таке, як сьогодні, 2 мільйони людей і жебраки виїжджають в Європейський Союз для того, щоб заробляти, талановиті люди, яких країна виштовхує за кордон. Пане Вікторе, сьогодні, міць потрібно вести текст цього закону? Якщо ви почуєте мою відповідь на питання, вона полягає в тому, що альтернативи створення потужної промисловості в Україні немає. Все інше – це не більше, ніж спроби окозамилювання. Пане Вікторе, я хотіла би тоді в цьому контексті, як ви розумієте, що ви працюєте в Комітеті з питань промислової політики і підприємництва, тобто більше відповідаєте за економіку. Є одна от безпека, якщо ми говоримо про економіку, як підняти свою. Так, ми отримали безвіз, і зараз багато хто говорить, що з отриманням безвізу, набранням чинності угоди про асоціацію, Україна може стати таким сировинним придатком для інших держав, зокрема для Європейського Союзу. От ви думаєте, от що повинна робити держава для того, щоб цього не сталося, щоб це не втілилося в реальність? На жаль, Україна сьогодні є сировинним додатком і донором, причому яка постачає в світ сировину, яка постачає в світ талановиті мізки і робочі руки. Для того, щоб це виправити, потрібно послідовно щотижня приймати потужні промислові закони. Той металургійний закон, про який я вже казав, він дозволяє отримати додатково експорту Україні понад 1,5 мільярда доларів на рік. Це шалена сума для українського торгівельного балансу. Потрібно зберігати, жодним чином не відміняти мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми так непросто виборювали в парламенті. Він сьогодні діє, він в 2,5 рази збільшує надходження інвестицій в Україні в цю галузь. Подивіться сьогодні, який рівень інвестицій в Україні на душу населення. Ми сьогодні знаходимося на рівні африканських країн. В 5-6 разів відстаємо від європейських сусідів на порядок, в 10 разів відстаємо від США і Канади. Якщо мене інвестиційно приваблює, так з тим же інвестиційно приваблює, є тільки країна, яка створює умови в своїй промисловості, бо там тоді робочі місця, там прибуток, там сировина перетворюється на готову продукцію. Якраз саме для того, щоб цього досягнути, ми з Олегом Ляшком і з колегами запропонували пакет інвестиційних законопроєктів, який знімає оподаткування і мита з промислових інвестицій. Тобто, коли в Україну ввозиться виробниче обладнання, щоб з нього не брати ввізне мита, щоб давати на 3 роки розстрочку імпортного ПДВ, щоб запровадити спеціальний режим індустріальних парків для того, щоб надати податкові канікули тим, хто створює нові виробництва в Україні, щоб кошти тікали не в офшори, а щоб в Україні робили виробництва, щоб іноземні інвестори інвестували не тільки в Польщу, Туреччину, Словаччину, а в Україну. Ви подивіться сьогодні на нашого головного стратегічного партнера – Сполучені Штати Америки. Вони сьогодні на 13-му місці з обсягом інвестицій в Україну. Всього 700 мільйонів доларів. Про що можна казати? Треба робити Україну інвестиційно привабливою не на словах, не шляхом якихось просто політичних заяв, а прийняттям таких законів, про які ми сьогодні з вами кажемо. Це послідовна політика, сильна економіка, сильна армія, Україну поважають в світі, і ми досягаємо миру через перемогу, а не через капітуляцію. Ми тільки за те, щоб зростала економіка, це буде зростати заробітні плати, і це буде зростати пенсії, як мінімум.